і лясті кручі, які непорушною стіною обступили водні потоки. Реліктові ліси, що тягнуться вздовж стрімких берегів. Джерела цілющої води, що дівочими сльозами стікають просто в річку. Дика і незрівнянна природа навкруги. Це райська, первозданна краса, за якою можна вивчати історію нашої землі. Це одне з семи чудес України – Дністровський каньйон. Найцікавішою та наймальовничнішою ділянкою Дністра є його відрізок у 250 кілометрів – Дністровський каньйон, який є найдовшим у Європі. Дністер тече по каньйоноподібній долині, творюючи багато фантастичних звивів-меандрів. Високі, скалисті береги Дністра поросли листяними лісами і кущами. На його мальовничих берегах б'ють цілющі джерела, шумлять водоспади. На території Дністровського каньйону є близько 100 пам'яток живої та неживої природи світового значення. На березі Дністра знайдені залишки однієї з найдавніших в Україні стоянок раннього палеоліту. Тут же неподалік відома печера Вертеба, де було знайдено стоянку людей дрипільської культури. Сучасний рослинний і тваринний світ каньйону і сьогодні до кінця ще не вивчений. Більшість живих організмів, які населяють ці води, є унікальними. Природа Дністровського каньйону своєрідна та неповторна. Тут збереглися унікальні еталони від слоїнь гірських порід, травертинові скелі. Скельні відкладення на Дністрі – скелі Девонського геологічного періоду, схожих до яких у світі практично немає. Найяскравіші моменти мого літнього відпочинку і рибалки пов'язані з річкою Дністер. Моє рідне село Вітрянка розмістилося на правому березі Дністровського каньйону, який зачаровує мене з самого дитинства.